Ген небо зорі струшує, трави соків напились, обнялися дубі з грушею, ще й гіллям переплились, як весна в пориві чистому оновляє спраглий цвіт на гіллі. І ще безлистому білосніжний сяє світ. А відплатить груша золотом, набереться сили дуб, захищає її від холоду, буйна чубий однолюб. 40 літ до нього горнеться, 40 літ він пригорта, і воркують сиві горлиці, і соловейко приліта. 40 літ до нього горнеться, 40 літ він пригорта, і воркують сиві горлиці, і соловейка приліта. І зозулі неполохані досхочу смакують глін, топчу стежечки закохані скуштувати любові плід. Мов життя гілля покручене, де чиє не розбереш, ту справляються заручені і проваджають літо теж. Мов життя гілля покручене, де чиє не розбереш, справляються заручені і проводжають літо теж. Сорок літ до нього горниться, 40 літ він пригорта, і воркують сиві горлиці, і соловейко приліта. І воркують сиві горлиці, і соловейко приліта. Дорогі друзі, на ваші численні прохання і пропозиції з метою дотримання рівних умов для усіх конкурсних пісень, за які переважно голосували учасники нашої передачі, тепер пісню переможця тижня визначатимуть наші незалежні експерти. Як і раніше, на початку кожної програми ми будемо називати пісню переможця минулого тижня, з числа яких наприкінці року і обиратимуться кращі українські народні пісні проєкту «Folk Music» сезону 2013. А ми нагадуємо вам пісні, які прозвучали у сьогоднішній програмі, та їх виконавців. Ти підеш горою, ти підеш горою, а я долиною. Ти рожею станеш, ти рожею станеш, а я ти стежкою підеш, а я поміж лози. Роса тебе вмиє, роса тебе вмиє, мене вмиє.
Візьму дочку, дочку майора, а за нею прида, прида, много, много. Учасники «Червоної калини» ще довго будуть згадувати ті фестивальні дні у Криму, як і ми з приємністю пригадуємо наші подорожі цим чарівним півостровом. Цвіте терен, листя опадає. Тут гармонійно поєднуються і мови, і культури, і навіть рослини. Шипшина і терен. Так самодружньо тут живуть різні народи – українці та поляки, татари і росіяни, вірмени і караїми, чехи та німці, греки, болгари та інші. Всі ці народи зробили свій внесок у розвиток культури півострова. Наприклад, Євпаторія. Не одне століття тут поруч знаходяться караїмські кінаса, турецькі мечеті, православні храми та синагога. Євпаторію, не вагаючись, можна назвати головним осередком життя одного з найменших за чисельністю народів на землі – кримських караїмів. Адже саме тут знаходиться караїмський храмовий комплекс Кінаса, що був побудований 200 років тому коштом самих караїмів. До Великої та Малої Кінаса ведуть три дворики, кожен з яких є продовженням іншого. Віруючи, ідучи ними, налаштовуються на молитву. Мечеть Джума-Джамі – найбільша та найвеличніша мечеть Криму, яка просто казково виглядає ввечері з різнокольоровим підсвічуванням. До речі, мечеть ще називають ханською, адже тут проходив церемоніал духовного посвячення у ханський сан. Один з найвідоміших православних храмів – собор Святого Миколая, зведений у візантійському стилі, про що свідчить великий центральний купол. Цікаво, що у соборі одночасно можуть знаходитися близько 2000 людей. А от Євпаторійське узбережжя з трьома білими ротондами нагадало нам про засновників міста – греки. До речі, під час заселення Криму греки уподобали не лише територію теперішньої Євпаторії. Селище Чорноморське, що на Тарханкутському півострові, також було давньогрецьким містом. Коли греки підплили до берега, то побачили гавань з кришталево чистою водою. Вони вигукнули «Калос Лімен», що в перекладі означає «прекрасна гавань». Одним із селищ, де збереглися пам'ятки традиційної культури греків, є Чорнопілля Білогірського району. А грецька община має тут свій етнографічний будинок-музей, де нас гостинно приймали з хлібом сіллю. Добрий день! Калімера сас! Καλωσορίσατε στο χωριό μας, Τσερνοπόλια. Σας ευχόμαστε καλή υγεία, καλή τυχή και να είστε καλά. Ψωμί και αλάτι από εμάς, από τους Έλληνες, Τσερνοπόλια. Хліб соль вам, люди добре. Все. Дякуємо. М'ятінуряхі, калімера тиканіс, сагапаополі. Калосірте ти місто спітимас. Дом наш. Ласкаво просимо. До хати, кажуть греки. Пішли. Жителі села зберігають свою рідну мову, народні звичаї та грецький пісенний фольклор. Діти вивчають грецьку мову та навіть іноді відвідують сонячну Грецію. А гостей вони завжди зустрічають в національних костюмах.
Голова общини пані Анна з радістю розповідає про традиції і свята, які вони обов'язково відзначають щороку, збираючи греків з усього Криму та з Донецької області. Про одне з них нам і розповіли. Каждая девушка идет 6 июля в поле, собирает цветы. Если не пошла в поле, тогда с палисадника делает букетик. Букетик это помечает или ленточка, или бусинка, пуговочка, чтобы другой день его узнавала. И когда идут у поля, еще делают, приносят три колоса пшеничные. И хозяйка вяжет три колоса, красная ленточка и колечко серебряное. Какие были мудрые люди. Колос – хлеб, чтобы никогда не кончался на столе. Колечко и ленточка, чтобы свадьбы были, дети родились, и крепла семья, крепла деревня, крепла община и наша страна. И этот букетик был для Иоанна Крестителя. Розповідь про свято Айяніс дуже нагадало нам наше – Івана Купала. А ще греки чудово співають українською, тож ми заспівали разом. Цвіте терен, листя опадає. Хто в любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. А ми продовжуємо знайомити вас з багатонаціональними традиціями України і пропонуємо виступ гурту, учасники якого народилися в різних країнах Закавказя, а об'єднала їх пісня. Агерка латинська моч та мокре мелодеба. Да убачимо пандуру, а майке хмао. Уздавіще нам цолі Алексі ундаквао. Уздавіще нам цолі Алексі ундаквао. Tako aš im sada to sa, kut moga splato sa, igre mi igne u majkne, rogor sa cerita to sa, nema ga i ga lakne, vine kuća mi varda marto sa.
найда, чимело й на найда, на бака чимело на найда, чимело й на найда, улиці розсапували нам на найда, чимело й на найда, це волода і ще буде вона на найда, чимело й на найда. Учасники цього гурту участі у конкурсах не беруть, адже їх творчість давно вже поза конкурсом. У нас у студії в гостях славетний Віа Кобза. Села, не її коса, до пояса, не її хата не мала. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, гуляє весілля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, гуляє весілля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, гуляє весілля. Щасливо жити, те, що мамою назву, купить мені білий коней, вишиванку і козу. Хто, скажіть ви, купив проти, буду з рідними на ти. Ну а о що до роботи, його такі два брати. А ну заграй, Петро, на своїй мандоліні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, гуляє весілля.